Визначте валентність сульфуру в алюміній-сульфіді. І так, формула алюміній-сульфіду, алюміній 2С3. І так, знов-таки, перед нами бінарна сполука. Бінарна сполука, бо вона складається з двох елементів – алюмінію і сірки. Валентність алюмінія постійна, дорівнює 3. Тому що алюміній знаходиться в третій групі, і в нього валентність дорівнює номеру групи. Яка ж буде валентність у сульфура? Для цього ми 3 множимо на 2, утворюється 6. У формулах бінарних сполук сумарна валентність усіх атомів одного елемента завжди дорівнює сумарній валентності всіх атомів іншого елемента. І так, у нас атомів елемента сульфуру 3. Тому ми 6 повинні розділити на кількість атомів сульфуру. Це 3. 6 ділимо на 3, утворюється 2. Валентність сульфуру – 2.